Від твоєї фінальної пісні аж мурахи по тілу бігають. Цікаво, що глядачі більше оцінять? Тебе як виконавця чи як композитора такої приголомшливої музики? Як думаєш, що глядачам більше сподобалось? Глядачам найбільше сподобалася Ванеса. Якщо врахувати, скільки разів її показали оператори. Так і є. Ну, поки рахують голоси, давайте пригадаємо, наскільки важлива для кожного з наших фіналістів ця перемога. Я завжди хотів співати. Але батьки вважали це звичайним захопленням. Батько з Іспанії, мама українка, співачі нації, а мене на фінансиста. Для мене це новий ривок у кар'єрі. Мене вже вважають одним із найкращих виконавців класики. Наша філармонія дає концерти у Франції, Іспанії, Німеччині. Та визнання пересічного українського глядача все ж важливіше. Кілька років я працюю фінансовим аналітиком. Я успішний в цьому. Але кайфу не отримую. Цифри не пруть мене так, як ноти. А ноут – так, як гітара. Я хочу заробляти тим, від чого кайфую. Розумієте? Я мрію, щоб мої пісні грали у кожному домі. Щоб їх співали дорослі і діти. На кухні, за святковим столом. На роботі чи стоячи в душі. Що стосується перемоги? Бажаю виграти Юрі. Тому що це його хліб. Шановні члени журі, нас цікавить ваша думка. Як вважаєте ви, хто переможе? Тарас чи Юрій? Та Влад уже всіх переміг. Особисто я абсолютно не бачу сенсу ні у цьому конкурсі, ні у голосуванні. Влад кращий за Тараса та Юру. Він тут найкращий. Юра, ну, що я можу сказати? Мені насправді дуже приємно було працювати з тобою. Ти молодець, великий молодець. Ти дуже старанна людина, я такої старанної людини і не бачив. Тарас, ну, Тарас має свій шарм. І крім того, у нього дуже гарний тренер. Що думаєте про це ви, Ванеса? Юра, звичайно, молодець, прекрасний співак, але мій Тарас все одно кращий. Він не просто вокаліст, він не просто співак. Він артист світового масштабу, світового рівня. І незалежно від того, чи він виграє, чи він програє, ми все одно йдемо далі. Орест? Це достойний фінал і достойні фіналісти. Мені складно когось обрати. Думаю, вони обидва заслуговують перемоги. Що ж, друзі, настала ця мить, голоси підрахували, і я готовий оголосити переможця. Першим переможцем музичного шоу «Конкурсант» стає... Юра Ланчук! Так! Кращий. Але ж Тарас кращий. Молодець, вітаю тебе. А оце від мене. Заслужив. І ще, у мене на вечір заготовлений один маленький, великий сюрприз, папа. Поздравляю. Тарасе, будь ласка, прокоментуйте щось вашим фанам і телеглядачам, скажіть. Хочу переказати кілька слів своїй керівниці. Юлія Миколаївна, я завтра буду на роботі. Хто ж буде співати, Тарасе? Співати буде Фелікс Шиндер. Дякуємо, це був 8-й канал і з нами Тарас Майстренко.
Бомба справжня, та нам треба йти, чуєш? Тарас! Тарасику, ну все буде добре, чого ти? Заспокойся. Тарас, це ж лише початок. Ну, все буде добре. Ти що, брав мої ключі? Шановний, котра година, не підкажете? 9:00. Дякую. Та що там таке? Не місто. Павло Волина? Зі Львова? А ти хто такий? Василь, лейтенант, ваш помічник. Де ж ти раніше був? Головне, щоб не зальотний. Такого фіг знайдеш. Ну, а якщо свій тутешній, тоді ваша сумочка з грошенятами, з документами буде у нас у відділку завтра. Майоре! Якщо свої, тутешні, то все повернуть. Ванесі Лагоді, понеділок. Дякую за ваш талант. Але у понеділок ви помрете. З повагою, Тарас Майстренко. Вітаю вас із перемогою. Дякую. Як це почуватись номером один? Які плани на майбутнє? По-перше, хочу відпочити. Графік був дуже важкий, напружений, дуже багато роботи. Ну, зараз усе скінчилось. Я нарешті переміг. І тепер хочу трохи спокою. Просто домашньої затишної атмосфери, улюбленої класики. І більше нічого. Як це почуватися номером два? Які плани? Що далі? Тарас, не знаю щодо музики, я на цьому не розуміюся, але твій талант аналітика? Я сумніваюся, що бодай у чомусь маю талант. У тебе багато талантів. Просто бери той, який тобі ближче. Ніхто не зробить вибір за тебе. І я не встигла сказати тобі перед тим, як ти поїхав на шоу. Ти зекономив в нашій компанії $1.5 мільйона. І ти знову працівник року. Ванесо. Не сьогодні. Але я не можу відчепитися від тебе. Хасанчику, будь ласка, мені рано вставати. Це дуже важливо для мене. А завтра хоч на всю ніч. На всю ніч? На всю-всю-всю. А ти говорила Тарасу? У нас зараз із ним нічого немає. В принципі, нічого і не було. Але мені так незручно. Слухай, а ти тут до чого взагалі? Все, що у нас з ним сталося, сталося випадково і... Він, в принципі, все розуміє. Він молодчинка. Це ти молодчинка.
Танюшо, ми зробили все, що могли. Але це лише шоу. Голос глядача – це його настрій. Того вечора він був не на користь Тараса. Мені теж сумно, але не варто через це влаштовувати протест чи масову акцію. Сумно їй. Там Сан Санич вибачається за вчорашнє. Це від нього. Віскі? Чи не круто для дільничного? Ну, кожен крутиться як може. Слухай, ну, життя таке. Зарплата низька. Дай Боже, щоб на комунальній вистачало. Це, до речі, як у тому анекдоті. Коли поліцейський проходить біля бухгалтерії, йому кажуть, а чого ти до нас не заходиш? А він, а навіщо? Як навіщо? По зарплатню. Каже, я думав, пістолета дали, там крутись як хочеш. До речі, якщо у нас є новенький, то він першого ж дня виставляється. Що, так і першого? Так і першого. І що виставляють? Ну, хто чим багатий. Це підійде? Ні, це надто круто. Ти це візьми, вдома у бар постав. Нам щось простіше. Горілочку, закуску. Так, Василю, ти оце от забери, віддай дільничному. Хай поміняє там на горілочку, закусочку, добре? Слухай, дарма ти так. Санич нормальний мужик. І для інформації, він став нашому керівнику кумом. Хлопці, терміновий виклик. Убивство якоїсь зірки в нашому районі. Репортери вже там. Сьогодні вранці був виявлений труп відомої співачки, продюсера і члена музичного шоу «Конкурсант» Ванеси Лагоди. Труп знайшли у власній квартирі співачки. За словами слідчого, Ванеса знала свого вбивцю. Що тепер очікує нове музичне шоу «Конкурсант»? Що буде далі, ніхто не знає. Ніхто нічого не коментує. Це Юра. Він забрав твоє перше місце. Тарас, стій, іди сюди. Якщо продовжуватимеш у тому ж настрої, то краще не приходь. Ти знаєш, що у тебе талант? Справжній талант. Ви що, змовилися? Талант. І що мені робити з цими талантами? Тарас Майстренко? Так. Вас затримано. За підозрою в убивстві Ванеси Лагоди. Чекай, Тарасе! Отже, спокійно! Це на порозуміння! Зараз розберемося! Це лист, який Ванеса Лагода отримала за день до вбивства. Відісланий з твоєї скриньки. Це не я. Я не писав. Поряд з тілом знайшли знаряддя вбивства. На ньому твої пальчики. Я не вбивав Ванесу. Ти ж сам усе зробив, щоб ми тебе знайшли. Навіщо зараз відпирайся? Чи ти забув?
То я нагадаю. Що? Згадав? Клей, ти меж дурня, я запхаю тебе у таку дірку, де по твоєму музичному личку будуть топтатися зеки. А будеш поводитись добре, все пройде набагато краще. Завтра Тараса везуть на слідчий експеримент у квартиру Ванеси. Хто готовий підтримати, приїжджайте до РВВС о 7:30. Ой, диви, кого до нас сяво. Давай нам. Давай. Рюмка водки на столе, давай. Там занято. Там теж занято. Нас тут троє. Ай. Зараз концерт на замовлення буде, сяво. Чуєш, Кіркоров? Ти не зрозумів? Тут людей двоє. Я і сяво. А ти ніхто. Відвали, а? Ой. Сяво. Подивись, у нас тут Бетмен! Крутий! А так, сука! А? Обісрався? Ну ти даєш. Обженеш? Їздитимеш на моєму мерседесі до кінця тижня. Угода. А програєш. Підеш зекам парашу чистити. Та пожартував я. Ти диви, ледь обоєву у мене не випустив. Ой, Павле, Павле. Давай, давай, давай. Ти хоча б в дуці і співаці перед смертю. Хто ж таких убиває? Гарних берегти треба. Що, не дала тобі? Чи погано просив? А? Кажуть, у маніяків прилад маленький. Тому вони всіх убивають через свої комплекси неповноцінності. Веселуне, бачив на своїй пиці емблему Adidas? Чого? Thank you.
це тобі не копчик у жигулях відбивати. Чорт зна що, не відповідають. Свєта, подзвони на базу. Софочко, що з 32-ю? Убивство вдома – це одне. Але ж облава на конвої – це щось забагато для співака. Синку, ти що, з тюрми втік? З тюрми, бабця, з тюрми. А, слухай його, слухай. Зараз у молоді дурість така. Вчора по телевізору показували, кайданами до ліжка приховують і давай одне одного батогом шмагати. Може, поліцію викличемо? Та не поліцію, швидку викликай, психи! Тренере! Наступного разу голосніше підходь, гаразд? Тренере, можна я у вас пожив? Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink, who can catch me when I'm falling? Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. Переходимо до водних процедур. Ви будете купатися? Ми будемо купатися. Ні. Я й теплої води боюсь. А в таку точно не полізу. Я води з дитинства боюсь. Циганка не ворожила, що я втоплюся. Я не забагато налив? Може, це і смішно. Але, щиро кажучи, мені голову іноді страшно мити. Це мене контролює. Зробиш собі дублікат. І не знімай цього, поки тебе шукають. Треба зачекати. Скільки? Один і дві, не менше. Сама не чу. За відбитком зробиш. Ти знаєш мої правила? Я боргу не залишусь. Зваж, це востаннє. А так можна?
Я не вірю, що це Тарас. Краще б він до Хасана прийшов. Чому це краще? До чого тут я? До чого тут ти? Знали всі, окрім Тараса. А що робити з почуттями? Я ж людина. У штанях тримай почуття. Наташ, годі, не нагнітай. Чого ти на Хасана налітаєш? Не про Хасана зараз мова. Я пропоную не засуджувати Тараса завчасу. Впевнений, він вийде на зв'язок з кимось із нас. Але ми маємо розуміти, як будемо реагувати. Ви як хочете, друзі, а я Тараса не здам. Ви як хочете, хлопці, а мені все зрозуміло. Я його здам, щойно він з'явиться. Ну то викликай, 102. Класні черевики, Юра. Для катера купив. Почуваюся яхтсменом. Аркаша Юрчику купив яхту, тепер він мажор. Хасанчику, не парся. Я здогадувався про вас. Ванеса мені популярно пояснила, що між нами нічого немає. Я думаю, і між вами нічого не було, але облишимо. Про Ванесу зараз тільки хороше. Хто вбив Ванесу? Є думки? Тільки одна. Ну, це вже всім відомо. А щось свіженьке? Народ, сміття на тротуар не кидайте, будь ласка. Може, заарештуєте його одразу? Бо я бачу, ви без роботи. Злочинців ловити не треба. Дівчина, не хаміть. То ви мене заарештуйте. Здається, я найбільш небезпечна у цій компанії. Ваші документи, будь ласка. Мої? Звісно. Прошу. А ви тільки мої документи перевірятимете? Артистка. Народ, то ви це, шоу-конкурсант? Нарешті дійшло, дебіли. Даш, сфоткай, будь ласка. Друзі, можна? А може давайте всі разом сфоткаємось, чи як? Тарас, не соромся, йди до нас. Усе, дякую, народ. Щиро дякую. Класно співаєте. Що таке? Чорт! Ану, пішли звідси! Ніч на дворі! Футболісти грьопані! Ну, я вам зараз! Вирішив розім'ятись на повітрі? Ага, потилицею м'ячик понабивати. Василичу, давай пограємо до 10. Не дурій, віддай м'яча. Зараз щось розіб'єш. Василичу, я свого часу чимало сильних команд розбив. Вирішив попрацювати вдома? Ага, віддалено. А ви чого так пізно? Поки хтось відпочиває, я маю працювати. У мене в п'ятнику відпочинок не дуже. Вранці я викличу поліцію. Просто, якщо спитають, скажу, не помітила. Дякую, Юлія Миколаївна. Злякав. Вибач, я ненавмисно. Пробач, що вкрав твого ламанця. Я все повернув. Без грошей. Я привернув би зайву увагу. Чому ти втік тоді з моєї машини?
Ти викликала поліцію. Що? Навіщо мені це? Звідки я знаю? Ти вийшла, вони через 2 хвилини приїхали. На заправці спіймали злодія і мене попросили бути свідком. Я намагалася відмовитися, та приїхала поліція, і у мене просто не було шансу. Що-небудь будете замовляти? У вас є борщ? Звідки на викрутці твої відбитки? Ця викрутка була у фінальному виступі, пам'ятаєш? Я мав цілий набір. Тільки він зник із гримерки. Про це хтось іще знає? Я нікому не казав. Я запитала. Спеціально для вас одна порція знайдеться. Дівчино, у вас щось із оком. Тобто? У вас око смикається. Вам здалося? Та ні, точно, Тарасе, тобі з твого боку видно? Принесіть, будь ласка, мій борщ. Так, добре. Що це було? Що? Ти ревнуєш? Чого б це? Обличчя у нього знайоме. Це ж Тарас із конкурсанта. У тебе є варіанти, хто міг убити Ванесу? Ні, гадки не маю. Маячня якась. Точно. То це ж виходить, він Ванесу і вбив. Якщо відпустили, не він. А раптом він утік. Ага, і зайшов у ресторан борщику поїсти. Ну, не знаю. Думаю, зайвий дзвінок не завадить. Смачного. Дякую. Вони полюватимуть на мене. І їм не потрібні інші варіанти. Їм треба закрити справу, а закрити мною – це найпростіше. Ходімо. Ви вже йдете? Ви ж нічого не з'їли. Іншим разом ми поспішаємо. А ви Тарас із шоу-конкурсант? Так, це я. Я так і знала. Я ваша прихильниця. Скажіть, а можна з вами сфотографуватися? Можна. Тільки швидше. Одну секундочку. Заждіть, будь ласка, я тільки свій телефон візьму. Стійте! Не йдіть, будь ласка. Заждіть хвилиночку. Боже. Одну. Добре. Я просто не можу знайти свій телефон. Далеко живеш? Та ні. 2 квартали звідси. Мені вже час. Вас лише по смерть посилати. Хочу їсти. Треба було мені у фіналі перемогти. Чому ти не допоміг? Тому що я ще тоді тебе не трахав. Боже, ти як скажеш! З вами ніжніше. Ви одразу про заміжжя починаєте думати. А мені це нафіг не треба. Як там Тарас? Підозрює когось? Ні. Що каже? А чому Юра переміг? Ти ж його теж не трахав. Його ще ні. А Тарас не переміг, бо він вільна птаха, ні перед ким не схиляється, а мені такі не потрібні. І взагалі, по-моєму, він музикантом себе не вважає. А якщо не вважає себе музикантом, це означає, повір мені і моєму досвіду, що це не його справа. Чому, Юра? Тому що я люблю оперні голоси. У Влада кращий голос. Влада я продав французам. Яким французам? Звичайним жабоїдам. У паризьку оперу.
Їхній директор як побачив його, як почув голос, одразу мені контракт запропонував. А я отак, дивлячись йому у вічі, кажу: 500 тисяч євро. Інакше цей хлопець з цієї країни ніколи не виїде. Влад співатиме у паризькій опері? Співатиме. Куди дінеться? Не сперечаючись, співатиме. Слухай. А це ж хороший варіант. Ти йому подобаєшся? Дивись, Наташко. Дурень. Не прогав! Знімай сережки, кицю! Не думаєш, що вони тобі підійдуть? О! Музикант тобі пику начистив, так? Це точно був Майстренко? Ну той, що з нами в камері сидів. Дівчину впізнаєш? Впізнаю. У неї сережки чіткі. Я брюлики січу за три квартали, без бінокля. Знайдеш її сьогодні, передаси оце. А якщо? А якщо ні, я тебе в мавп'ятнику зачиню. Тарасе, треба буде ще свисне. Дякую, братан. Як справи? Щиро кажучи, гірше не було. У мене те ж саме. А в тебе чого? Узяв кредит на інструменти. Аркадій казав, буде тур, купу бабла заробимо. А в результаті ні бабла, ні туру. Банк передав кредит колекторам. Колектори дзвонять щодня. Усіх моїх родичів дістали, дзвонять, стукають. Ну, віддай їм інструменти. Та не потрібні їм інструменти. Кажуть, запхай їх собі в одне місце. Гроші їм потрібні. Згадай, гівно і ось воно. Фелікс? Не живе тут більше Фелікс. Ми ж попереджали, що будуть проблеми. У чому проблема? Що вам треба? Фелікс нам гроші винен. Кому це нам? Я представник компанії «Укрколект» Capital Partnership LLC. Ти в них гроші брав? Ні. Фелікс брав гроші в Терабанку. До чого тут «Укрблаблабла Партнершип ЛЛС»? Терабанк продав борги Фелікса нам. Значить, зустрінемось у суді. До побачення. Я не зрозумів, коли гроші будуть? Після суду? Приходьте, не запізнюйтесь. Хлопці, поясніть нашим клієнтам зрозумілою мовою. Чого ти його зробив? Опа. У тебе точно немає грошей? Взагалі немає. Добре. Будемо домовлятися. Давайте так. Ви підете, і я вам нічого не зроблю. Welcome to my party. We're just getting started. A life is a dream or a nightmare starring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me. А що це було? А бойове самбо чи рукопашний бій? Крав мага. Розклад не підкажеш? Я хотів би відвідати. У нас хворих не приймають. А я здоровий. Не думаю. Ой, вибачте. Ти, вівця, ти що геть осліпла? Ти що свої права разом з трусами купувала? Я не помітила. Кого ти не помітила? Мене не помітила. Так ось подивись. Що ви робите? Віддайте. Спробуй, забери. Ось це ваше, візьміть. І тут під машиною якась гидота валяється. Будете від'їжджати, не забрудніть колеса. А ви Даша Астаф'єва? Так. А можна автограф? Yeah.
this way. So I'm taking six shots, till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Максиме! Максиме! Давай злазь, вже холодно. Я вже покатався. Покатався. Ой, яка гарна у тебе машинка. Любиш машинки? Так. А хочеш побачити велику машину? Так. Ходімо. Максиме! Кінцево. Що? Ти вже приїхав, що? Дякую вам дуже. Дякую. Будьте уважні. Злочинність невпинно зростає. А ви Тарас із Конкурсанта? Так. Я за вас голосувала. Під носом у вас ходить. Хм. Убивця ловить злочинців і хуліганів. Може йому ще табель не видати? І кашкет? Везучий він якийсь. Не встигаємо. Не встигаєш? Даю тиждень. Якщо ти не притягнеш мені цього шмаркача у відділок, я тебе знищу! Вулиці підмітатимеш! У жодному місці не проживешся. Зрозумів? До праці! Ти не свою роботу робиш, хлопче. Це завдання патрульних. Ви ж самі казали. Хто, якщо не я? Може, тобі варто переглянути свої цілі? Може, це твоє покликання? Людей треба захищати. Не тільки за покликом серця, але й за законом. Це лише в кіно. Одягнув суперкостюм і пішов скрізь лад наводити. Коли в твоїх руках сила, і разом з цим законне право розпоряджатися нею, тоді все добре. Тоді все правильно. Це пограбування! Всім руки за голову! Я що, погано пояснив? Перше, що треба зробити, коли тобі погрожують пістолетом, це маскування. Руки піднімаєш угору, наче ти злякався, а потім робиш техніку. Кинь пістолета! Мене знайшов слідчий, який веде твою справу. Викликає завтра вранці. Не обманюй його. Розкажи, що я сам на тебе вийшов. Забула тебе спитати. Як ти знайшов мене в кафе? Ти чекінешся скрізь? Де буваєш? Це зовсім не складно. Ага, агента з мене не вийде. Я у себе фотку знайшов, де тебе видно. Це Ванеса тебе привела? Так. Я сказала, що створюю твій фан-клуб. І вона пускала мене на всі твої виступи. Як я міг тебе не помічати? Як звати слідчого? У тебе є його номер?
Тобі не можна дзвонити по телефону. Вони ж відстежать дзвінок. Хай відстежують. У мене для кожного дзвінка окремий телефон. А по інтернету? Тебе не знайдуть? Я маю невеличкий досвід, як плутати сліди. Не хвилюйся. Слідчий Павло Волина. Зараз знайду його номер. Я записувала. Слухаю. Це Тарас Майстренко. Тарас Майстренко, ви мене чуєте? Тарас Майстренко. Фіксуйте швидко, швидко! Так, так! Якщо ви всі сили кинете на те, щоб знайти мене, справжній убивця скаже вам дякую. Повірте, я не вбивав Ванесу. Цю пісню ти мені вже співав. А тепер слухай сюди. Якщо за годину тебе не буде у відділку із зізнанням, я особисто знайду тебе і всаджу тобі кулю в лоба. Зрозумів? Не гарячкуйте. Ведіть слідство. Розгляньте інші варіанти. Я не прийду до вас. Тебе шукаю я і вся країна. Ти навіть зітхнути не зможеш. Тоді у мене буде власне розслідування, без зайвих зітхань. Ти приведеш його до мене. Засікли. Де він? Він їде у нашому напрямі. Тут людина без документів вас запитає. Пропускайте. Просто у двір? Так, у двір. Так, у двір. А ну вийшов з машини, руки на капот! Ти хто такий? Я піцу доставляю. Я бачу, що не тракторист. Ти що тут робиш? Піцу доставляю. Кому? У кишені телефон отримувач. Роби швидко. Павло Волина. Доставка піци. Гумористи. Вибачте мене, юначе. Я вчора згадала, що того вечора від Ванеси виходив чоловік. Як мені здалося, не зовсім слов'янської національності. Вона його ще називала так... Хасан? Точно, Хасан. Треба новий протокол складати, чи слів достатньо? Слів буде достатньо. А як ви думаєте, він і є вбивця? Слідство встановить. До побачення. До побачення. Здравствуйте. Здравствуйте. Ви щось хотіли? Я вже все розповіла вашому співробітнику. Якому співробітнику? Хлопчина молодий, приємний, щойно ж виходив. Звідки? З квартири. З цієї? Так. Я згадала. Це ж той із зупинки збочини.
Востаннє на фіналі шоу. Я з Тарасом мало спілкувався. Давайте іншим разом, я зараз зайнятий. Хтось заліз у мій комп'ютер, зламав мою скриньку і відіслав листа з погрозою Ванесі. Тепер усе вказує на те, що наче це я відіслав того листа. За твоїм комп'ютером не сидів хіба що лінивий. Адже він стояв на спільному столі. Ти не пам'ятаєш, хто конкретно сідав за мій комп'ютер? Влад, Наталя, Андрій. Я теж сідав. Тетяна, твоя прихильниця. Тетяна? Аркадій влаштував після прямого ефіру вечірку на яхті. Для членів журі. Мене теж запросили. Урочисто вручили моторного човна. Вони побилися на яхті. Уявляєш, Аркадій ударив її по обличчю, а вона врізала йому по яйцях. Аркадія потім півгодини повертали до тями. Я думав, охорона вб'є Ванесу. Слідчий знає про це? Я казав йому. Та, здається, йому начхати. Наче нікого. Дякую, Юро. Давай, щасливо. Ордер. Ордер. У машині за. Ну то давай, неси швидше. Зараз. Мою бабину захопив. Добре. Drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. Take a six shot, sail straight into the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots, and I'm feeling okay. Think I'm going crazy. Don't think I'll get on safe. So I'm taking six shots all straight to the face. Я її не вбивав! Я тебе все одно дістану! Дозволите? Дякую. А що б тобі? Ніфіга собі, музикант. Це що, Майстренко? Ні, ми тут самі головами у поруччя б'ємось. Ордер. Незважаючи на смерть одного з членів журі, ми вирішили продовжувати шоу і вже готуємося до наступного сезону. Аркадію, скажіть, будь ласка, ви дійсно вважаєте, що Тарас Майстренко – вбивця? Антоне, а як вважаєте ви? А я… Прокоментуйте, будь ласка. Це тут. Таню, чому так терміново? Навіщо ти сідала за мій комп'ютер? Я шукала твої фотографії. Хто тобі дозволив? Це моє особисте життя. Тарасе, я всього лише фанатка. Я твоя прихильниця. Всі сідали за твій комп'ютер, ти і слова не казав. Чи могла я втратити таку нагоду? Навіщо мені зраджувати тебе?
Звідки я знаю, що у твоїй голові? І чого ще від тебе можна чекати? Хочеш, я покажу тобі, що у мене в голові. Якщо це буде не надто буквально. У моїй голові є лише одне. Допомогти тобі, захистити себе і довести твою невинуватість. Тарасе, я кохаю тебе. А справжнє кохання не здатне на зраду. Він просив здати тебе. Нам треба поспішати. Лови. Це ж Майстренко! Стояти, не рухатись! Усім відійти від машини! Назад! Я сказав назад! А ми сказали! Він ні в чому не винен! Приберіть зброю. Взяти руками. Пішов у рейс на 9 місяців. Головне, щоб сусіди нас не побачили. Чорт. Заклинило. Зсередини вмикається. Зачекай. Я сама. Хеллоу, сусіди. Хай, аля комистас мубієн, що у перекладі означає Богдасик що, з рейсу повернувся? Богдасик не повернувся. І як? Отак. А ти хто? Я родичка з Миколаєва. Богдан у п'ятницю повертається, попросив навести лад. З Миколаєва? З Миколаєва. По-перше, чую. А ну. А що схожі? Їй-богу, на один ж ти близька родичка. Близька. Як звати? Таня. Танечко, Таню, Танюшо, тут така справа. Вірус у мене важковиліковний, але лікар каже, маю шанс. Печінка блукає, то у ногу піде, то до горла підкочує. Слухай, позич на пляшку горілки, га? Я поверну, обіцяю, завтра. Ось, візьміть собі і мені, будь ласка. А чи не зарано тобі горілочку? Та це ж не для мене, це для дядька Бориса. Якого Бориса? Богдана, мабуть. І Богдана теж, вони разом приїжджають. Чого зайве раз бігати? Гарна родичка. Ой, пощастило людям, мені б таку. Рана глибока. Тобі пощастило, що куля пройшла наскрізь і не зачепила жодної артерії. Пощастило на те слово. Я дійсно схожа на твоїх родичів? Зовсім ні. А чого він сказав, що я схожа на твого дядька? Якщо це був Степанович, то він за пляшку горілки і не на таке здатен. Де ти цього навчилася?
По телеку бачила. Що? Ти жартую, я не бійся. Червоний Хрест до нас приїжджав у консерваторію. Безплатний курс проводили. З усієї групи прийшла тільки я. А ще один санітар за мною бігав і не відчепився, поки я не навчилася робити перев'язки. У вас щось було? Що? Ну, ти і санітар. Вибач, це не моя справа. Тарасе, що це було? Що? Ти ревнуєш? Я ревную. Член музичного шоу «Конкурсант» Тарас Майстренко залишається головним підозрюваним. По всьому місту розклеєні його фотографії. Будь-кому, хто повідомить про місце знаходження Тараса, міська влада обіцяє нагороду в 500 тисяч гривень. Багато шансів на те, що в місті є серійний убивця. Хто цей убивця та хто сяде за грати, залишається невідомим. Таню, Танечко, Танюшо, тут у газеті таке пишуть, таке, адже це також твій родич. О, Тарас, це що ти? Івана Степановичу. А я тебе одразу не впізнав. Рік тому приїжджав, такий маленький під стіл забігав, не згинаючись, а зараз підріс, змужнів. Ну, мені пора. Курей треба доїти і корову на випас виводити. Ви ж корову рік тому продали. Звідки ти знаєш? Тебе рік тут не було. Хто продав? Я продав. Ну так. Вона потім так скучила, додому запросилася, а дорогу ж запам'ятала, як голуб поштовий. Прилетіла. От мені і на випас і треба. Ну, я пішов, мені час. Дивний він якийсь. Він газету приніс. У якій сказано, що ти вбив другого члена журі. Як вбив? Вчора. Такою ж викруткою. Ореста вбили. Тарасику заквапився. Богдан ще не приїхав. Посидь, побалакаємо. Степановичу, та ніколи мені. На роботу викликають. На роботу? Кілером? М'ясником? Ти людей єся, вбивати? А ти не рухайся, і я буду тихіше. Не вбивав я цих людей. А мені набік. Поліція розбереться, хто вбивав. Поліція не розбирається. Їм кого легше, того й грибуть. А мені набік кого загрибуть. Я за будь-якого розкладу свої 500 тисяч отримаю, а мені гроші знаєш як потрібні, і сарай треба добудувати, і корову купити. Так корова була 5 хвилин тому. Чого до слів чіпляєшся? Була і спливла. Головне, я розгубився, я ж не знав, що у лотерею виграю. Ви мені ще за горілку винні. За горілку я віддам. Я обіцяв, значить віддам. Ось отримаю приз і віддам. Ти на ці гроші горілку купиш і від неї ж здохнеш. Від горілки не здихають. Здихають від її відсутності. Горілка корисна.
Вино корисне для здоров'я, а здоров'я потрібне для того, щоб пити горілку. Коньяк розширює судини, а горілочка – зв'язки. Тому, хто оковиті вірний, секс практично не потрібний. Від горілки що? Ну, голова трішки болітиме і все. А вже ж, болітиме сильно. Однією пляшкою його не візьмеш. Тарасе, ну не зараз. Мені треба лише 2 хвилини. А якщо його дружина прийде? У такий час усі жінки на фермі. Їм ніколи горілку пити. І газетку читати. Ти не вважаєш це крадіжкою? Якщо врахувати, що в мене термін за вбивство, а тепер за друге, я навіть не помічу. Ти точно не будеш? Зранку? Борщ із салом? Ні, не мій формат. Чорт! Боже, він устиг викликати. Бігом! Ходімо! Степановичу! Ми приїхали! Виводь! Залишатися сама. Ти маєш поїхати у відділок. Сказати, що я тебе викрав. У них на тебе нічого немає. Ти потрібна мені на волі, чуєш? Чую. Я взяла на телефон. Навіщо? Щоб завжди бути на зв'язку. Там не тільки наші номери. Яка вдача, ти у місто? Ох, боже, як я змерзла. І маршрутки колеса лопнуло, всіх видно не сталося. Добре, що ти їхав. Я думав, ви в залі. Що відбувається? Хто вбиває цих людей? Це не я! Чому я маю тобі вірити? Я не знаю. Кілька годин не болітиме. А потім краще полеж. І антибіотики купи собі. Поки я буду лежати, ще когось грохнуть. Може, у тебе роздвоєння особистості? Ввечері вбиваєш, вдень шукаєш убивцю. У мене є алібі. Цієї ночі я був з Тетяною. Вона може це підтвердити? Вона не виходить на зв'язок. Її телефон вимкнений.
і у соцмережі не заходить. Ага, твої справи дедалі кращі і кращі. А ви не заздріть? Я все ж сподіваюся, що це не ти. Не повірите, я теж. Якщо робитимеш, що я скажу, Тетяна залишиться живою. Якщо ні, завтра в новинах покажуть її труп. Викруток у мене вистачить на всіх. Тетяна. Гарно відпочиваєте, друзі. Тарас, Лекс, що з тобою? Зі мною все гаразд. А от вона трохи заляпалась. Смачно. Ти нормальний взагалі? Передайте Аркадію, щоб закрив шоу. Другого сезону не буде. Тарас? Ти чого, Тарасе? Тарасе, привіт. Привіт. Передай Аркадію, якщо не закриє шоу, я вб'ю його. Як членів журі. Я ж допомагав тобі. Навіщо? Навіщо ви це робили? Прізвище і телефон. Спортивний канал на шостому поверсі. Ось ваші перепустки. Дякую. Повільно, руки за голову. Забери в нього папірець! Так неправильно, треба ноги в'язати. Пішов, швидко, швидко. Дякую. Спокійно, ми без зброї. Вам треба поїхати з міста. А краще з країни. Там він до вас точно не добереться. Послухай, уважно. Я продюсером у 90-х починав. У мене стріляли, підривали. Оті штемпи, що нині у парламенті сидять, у яких член товстіший за твою шию, вони починали зі мною, розумієш? Нікуди я звідси не поїду. Ледь що буде якийсь гембель, мені допоможе Аркаша. Ти мене почув? Улибочка. Лакіра Гуантанамера. Гуантанамера. Бахіра. Стоп. Ну, улибочки. Дівчата, де ваші посмішки? Ой. Це ж весела пісня кубінська народна. Гуантанамера. Гуахіра Гуантанамера. Гуантанамера. Поїхали. Зараз вийти. Раз, два, три. Гуантанамера. Гуахіра Гуантанамера. Гуантанамера. Гуахіра Гуантанамера.
Гвантана. Олександре, поговоріть з ним. Ну, нам треба зовсім трохи часу. Рано чи пізно ми спіймаємо вбивцю. Ми вже надто близько до нього підібралися. Послухайте, я на вашому боці. Я вже з ним говорив неодноразово. Але ви знаєте, Аркадія досить специфічна людина. Я... Добре, поговорю з ним ще раз. Але якщо не вийде, вам треба буде поїхати з міста. Я не боюся нікого, крім Господа Бога. Ані Аркадія, ані маніяків. Просто не буду приймати участь в цьому кривавому шоу. Ми продовжуємо спостерігати за слідчо-оперативною групою, яка веде справу про вбивство членів журі шоу «Конкурсант». Саме зараз у цій кімнаті знаходяться оперативники на чолі з Павлом Волиною. Нам стало відомо, що третьою жертвою мисливця за голосами став Потоцький Стас, тіло якого ще не встигли забрати до морга. Що саме Потоцький так пізно робив на робочому місці, і хто останній бачив його живим, встановить слідство. Шкода Тараса. Хороший був мужик. Причина для закриття шоу? Ні. Мій восьмий канал з самого низу. Я підняв до найвищих рейтингів. Ти знаєш, що таке рейтинг? Неандертальцю. Зараз не про рейтинги мова. Не про рейтинги мова? Не про рейтинги мова? Та де це бачено, щоб регіональний канал, сука, обігнав національний? Це моя робота. Це моє життя. Це робота вбивці. Це він піднімає рейтинг каналу. Тарас? Не знаю. Тепер не знаю. Тарас не ідіот, щоб так поводитись. Не розумію я його. Він не знає. Він навіть не знає, кого шукає. Слухай, давай домовимося. Кожен робитиме свою справу. У мене своя парафія, у тебе своя парафія. Я розважаю людей, ти ловиш злочинців. І давай один одному не заважати. Пішов геть. Це змінить ваш погляд на справу. Це остання фора для тебе, Майстренко. Дайте мені Аркадія хоча б на добу. Та ти здурів чи що? Вони нас розмажуть як лайно по стіні. У нього прокурори по хліб бігають. У нас є на нього усі докази. Запхай їх собі у дупу. Я сам отримаю ордер. Тебе відсторонено від справи. Що? Василю! Тепер це твоя справа. І у тебе нове просте завдання. Доставити у морг труп Тараса Майстренка. Бери кого хочеш, але зроби це. Зрозумів? Пішли геть. Ти пройшов усі рівні. Тепер супергра. Тетяна. Принцеса у вежі. Йди на світло. Тетяна.
Ти це зробив. Молодець. Гру закінчено. Друзі, потрібна ваша допомога. Щоб зупинити низку вбивств, нам необхідно закрити шоу. Мені здається, якщо ми звернемось до глядачів із проханням не дивитись другий сезон, вони прислухаються до нас. Ми не проти шоу, не проти шоу, ми не проти восьмого каналу, ми не проти Аркадія особисто. Але ви самі розумієте, що все ж має свої межі. Робити популярність на крові, я особисто не буду точно. Я маю надію, що і ви не будете. Я думаю, ми завтра зберемо прес-конференцію і звернемось до глядачів. І надіюсь, що кожен з вас підтримує нас. Ми готові. Я підтримую. Підтримую. Тепер всі на своїх місцях. Сиди. Олександр і Антон залишають шоу. Мене це не лякає. У мене є ти, у мене є чудова ведуча. І повір мені, що наступне шоу стане ще кращим, ще крутішим. Аркадію, другого сезону не буде. Це чому другого сезону не буде? Через деякий час Олександр і Антон дадуть прес-конференцію. Глядачі проігнорують ваше шоу. Це ми ще побачимо. Сиди. Залишся тут і нікого не пускай. Ти скасуєш це просто зараз. Я не зроблю цього. Я тобі наказую. Ви мені не можете наказувати, я в вас вже не працюю. Слухай, поясни йому, гірше ж буде. Аркадію, я боюся, що гірше вже просто нікуди. Думаєш, так? А от так от. Усім сидіти, я сказав. Сіли! Іди і скасу це. Скидайте зброю швидко!
Ні, мент поганий! Це ти кидай пістолета! Ти їх привів на волоч. Аркадію, ти загрався, нам все відомо. Що вам відомо? Те, що ти вбивця. Ти влаштував усе це заради підняття рейтингів свого каналу. Вбивав членів журі і підставив Тараса. Ах ти покидьок! Тарас надіслав мені останнє повідомлення, в якому написав, що Аркадій підлаштував усі вбивства. Він керував ним і змушував нападати на конкурсантів, створюючи враження, що другий сезон шоу під загрозою закриття. Також Тарас попросив мене знайти телефон Аркадія, з якого він надсилав повідомлення. І я знайшов його. Коли Аркадій вибігав з кабінету, взявши з собою пістолет. Свідчення Юрія і факти нашого розслідування збігаються. Буквально вчора ми знешкодили банду, яка взяла на себе відповідальність за розстріл варти. Замовником цього зухвалого злочину став генеральний директор 8-го каналу Аркадій. Метою звільнення Тараса Майстренка було створення галасу навколо вбивства, щоб цим підняти рейтинг каналу і музичного шоу «Конкурсант». Зараз відомо, де знаходиться Тарас. На жаль, місце знаходження Тараса Майстренка і Тетяни Романової не встановлено. Зв'язку з Тарасом більше немає. Його телефон вимкнений, і після останнього повідомлення він не писав і не дзвонив. Прес-конференцію закінчено. Ще не закінчено. Аркадій причетний до розстрілу варти. Я впізнав одного з нападників. За годинником. Людину з таким годинником я побачив на фотографії Юри. Це була вечірка на яхті. Коли я прийшов у телецентр і погрожував Аркадію пістолетом, вимагаючи прізвище вбивці вартових, то зрозумів. Аркадій не причетний до вбивства членів журі. Я сказав, що вб'ю його, як Ванесу чи Ореста. Аркадій злякався. Якщо він убивця, то чому він злякався? То хто ж убивця, Тарасе? Убивця зачинив нас із Тетяною в ангарі. Я мав багато часу на роздуми. І я звів усі кінці з кінцями. Ви всі пам'ятаєте, як Юра стрибнув зі сцени? І цей красивий клін членам журі. Юра! Ти ж схилився не просто так, а? Тарасе, ти в порядку? Про що ти говориш? Коли бомба не спрацювала, Юра взяв ключі Ванеси і вирішив убивати усіх по одному. Він зробив зліпок ключа від вхідних дверей Ванеси, на яких залишився синій пластилін. Такий самий він випадково залишив на моєму рукаві, коли тиснув мені руку. Для того, щоб виходити в море на своєму новому катері, Юра купив хороші черевики. От тільки пісок сильно забивається у підошву. Цей пісок він залишив у шафі Ванеси, де чекав, поки вона залишиться одна вдома. Поки мене розшукувала вся країна, Юра вбив ще двох членів журі. Коли він викрав Тетяну, змушував мене нападати на конкурсантів і просити їх закрити шоу. Коли ж Юра зрозумів, що Аркадій не закриє шоу за жодних обставин, він вирішив гарно його підставити. І підкинув телефон, з якого надсилав мені СМС. Він викрав наш автомобіль. Ви впевнені в тому, що Юра вбивця? Ви спіймаєте його? Оголошено план перехоплення. Ми спіймаємо його. Ви маєте достатньо доказів? Хтось відвезе мене до Тетяни у лікарню? Вона істерично просить викликати поліцію. Тарасе. Тарасе. Юра вбивця. Юра вбивця. Ми знаємо. Юра вбивця. Тарасе. Все добре. Він ударив мене в машині. Потім щось уколов. Я нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю, що тільки ти був поряд зі мною. Я завжди поряд з тобою. Він казав, що він наш друг, але він не той, за кого себе видавав. Ми знайдемо його. Ми знайдемо його.
Ти знайшов мене. Як бачиш. Як? Як ти вибрався? Постукайте, і вам відчинять. А ти живучий. Просто справжній детектив. Тобі не співати треба, а в поліції працювати. Про все зрозумів, про все здогадався. Не про все. А що тобі ще не зрозуміло? Навіщо? Ти вибрав перше місце. Був улюбленцем Аркадія. Він з Олександром планував просувати тебе. У тебе лише все починалося. Навіщо? Передай мені рюкзака, я кину його в човен. Він тобі не знадобиться. Ти передай, а там побачимо. Пробач, викрутки закінчились. Ти розумієш? У нашому світі нема нічого сталого. Все міняється. І так швидко, що ти не встигаєш за це схопитися. Ще малим я брав участь в олімпіадах. Перемагав усіх. Але наступного року приходив кращий. І перемагав мене. Я кохав дівчину. Вона обрала мене. Та ось з'явився інший, і я став непотрібен. Я був першим солістом у нашій філармонії. Але приїхав якийсь напівфранцузик. І мої гастролі скоротилися вдвічі. Я виграв конкурсанті. Але підготовка до другого сезону... Якісь півроку, і всі забудуть переможця першого сезону. Почнуть вшановувати нового. Ти знаєш, я втомився від цього. Я з біса втомився. Я хочу, щоб хоч що-небудь у моєму житті залишилося раз і назавжди. Ти знаєш, я ще не виграв, але вже бачив, як усе втрачу. І тоді я подумав. Якщо другий сезон не відбудеться, тоді я залишусь назавжди єдиним переможцем шоу. Шкода, що все до біса не злетіло тоді, у день фіналу. Все було б простіше. Але ці китайські бомби... Чому ти просто не вбив Аркадія? Ні, це моя золота курка. Була. Вбити Аркадія я міг лише у крайньому випадку. Я зовсім не хотів його смерті. Але він так боровся за другий сезон, що просто не залишив мені іншого вибору. Все було так гладко. Всі легко повірили, як ти вбив Ванесу, Ореста, Стаса. Як напав на Олександра. Я хотів його тільки поранити для більш драматичної прес-конференції. Але я навіть не думав, що нарвусь на такий хук. Все було б ідеально. Шоу закривають. Убивця зникає. Та цей Аркадій зі своїм пістолетом. Я дуже не хотів, але довелось його підставити. Якби виграв я, члени журі все одно б злетіли у повітря. Ти? Але ж ти не мав проти мене шансів. Ну, якби раптом. Тоді б я просто помстився за свій програш. Ти дебіл. Сунутий на обидві півкулі. Життя дає тобі миті щастя. А як же ти примітивне створіння не розумієш? Що, якби залишився на першій вершині, ти б не піднявся на другу, третю. Четверту! Всі ці ненависні тобою зміни піднімали б тебе лише вище і вище. Та облиш. Знаєш, забалакались ми з тобою.
Я води з дитинства боюсь. Циганка наворожила, що я потону. Убивцю знайшли, його труп у морзі. Та мені пофіг. Пташка на хвості принесла, що міняє начальника області. З дня на день буде тут. Тож, якщо є документи з непотрібними цифрами, ховай. Куди ховати? А що, мало місць? Ну, а ви куди ховаєте? У мене для цього є спеціально гараж. У тещі. Зламалася ваша пташка. Новий начальник уже в місті. Перше знайомство у нас якось не склалося. Давайте ще раз спробуємо. Майор Павло Волина. Перший заступник начальника області. Василю! Прийми коробочки. Шалом, Тарасе! Фелікс! Привіт! Ніфіга собі ти піднявся! Знайшов собі нормального спонсора. От, розібралась у музиці. Раптом що, звертайся. Не затримуйся на роботі. Я зварила борщик. Отакі хлопці мені й потрібні. Що це було? Самбо? Рукопашний бій? Крав мага. Коли у вас заняття? Ходімо, спортсмени. Ні, ну слухай, класна річ. Пам'ятаєш, як він вам натовкав? Ні, не пам'ятаю. Завжди хотів тебе спитати, чому ти постійно ламаєш цигарки? Кидаю курити. Допомагаю? Ні. Пластир не пробував? Пробував. І як? Не куриця. Не куриця.